Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Хто дивився попереднє відео, бачили, що з двох коробочок я вибрав одну, і там було 30 років незалежності України в Срібні. Тут у нас наступна монетка від Національного банку України, яку я забрав в Ощадбанку. Ось такі ось коробочці. Це у нас монетка Олевський замок. Ось такий ось у нас сертифікат. Срібні пам'ятні монети серії пам'ятки архітектури України. Олевський замок. Скільки у нас тираж? Мабуть, 3000, як і в тій монетки. Тираж також 3000, як завжди, пру, срібло, номер 24, номер 24, 56, попередній номер в мене, 28 був у тієї срібної монетки. Ось, всім відомий цей Олевський замок, знаходиться він під Львовом. Чесно говоря, ніяк я до нього не можу потрапити, скільки раз проїжджав мимо. Ось, з дороги він з траси на Львів, його дуже добре видно, він знаходиться на такій ось возвиженій, ось, його видно з дороги. Ціна на цю монетку, я придбав її в Національному банку Ощадбанку за 1777 гривень, така ось символічна ціна. Ось, Олевський замок, як ви бачите. Ось, зараз разом з вами все-таки гляну, що у нас по ціні від приват, від Національного банку України, що у нас показує на самому. Так, монети, заходжу монети по руках, зараз вибачаю за таку затримочку, але я зараз не йду. Олеський замок, срібло. Ось, ціна по даній монеті у нас 1674 гривня, в принципі така ж сама ціна, як була на 30 років, і Ощадбанк, в принципі, продав мені її за 1777 гривень, не знаю, хто там в плюсі, хто, чи це ціна по Ощадбанку. Ну, ось така ось монетка з зображенням Олевського замку. Ну, в принципі, багато відео, де розказують про нього. Можна почитати в інтернеті, багато цікаво. Сам замок дуже цікавий, я дивився картинки в інтернеті. Як вже казав, не можу ніяк туди я потрапити, нема часу, бо їду дуже пізно ввечері. Ось, треба окремо їхати до нього. Ось така ось срібна монетка. Зараз, разом з вами все-таки ж подивимося, скільки вона коштує на різних інтернет-ресурсах. От. Так, ну що ж, швидко зараз подивимося. Прошу вибачення, сідає мій ноутбук. Зарядки я забувся. Ціна на дану монетку зараз вже падає. Бачите, 1795. В принципі, як інвестиція не підходить. Просто як заповнити колекцію, поставити галочку «Чудовий екземпляр». Ось. І Coins видає нам дану, ось таку ціну на дану монетку. Зараз перейдемо на сайт Eolity і разом з вами подивимось, скільки ж